Всім хорошої неділі. Привіт, чемпіони, привіт, друзі. Привіт. Сьогодні будемо говорити про фітнес. Хто не цікавиться фітнесом, або просто не любить його, або його вже тошнить від того, що він худає чи набирає масу. Трансляція не для вас, вибачте, для тих, хто хоче трансформуватись, для тих, хто бачить зайвий жир і бачить моменти, де можна вдосконалити, ця трансляція прямо для вас. Всі, хто задавав питання, я вам написав, що відповім у суботу. Вибачте, друзі, але так сталося, що прийшов до нас гість, який називався Орезуб. Це популярна особа, яка дуже багато подорожує. І саме він розповів нам вчора в трансляції, як подорожуючи отримувати що? Правильно, свій організм здоровим, свій організм наповненим енергією, та взагалі бути бадьорим і не набирати жир, тому що йому вже поза 30. А хто знає, що після 25 більшість людей, навіть ектоморфи, мають нахил до ожиріння. Все дуже просто. Сподіваюсь, для вас трансляція була корисною вчорашня, а сьогодні я розповім і відповім на 10 запитань, друзі, 10. Постараюсь максимально швидко, виділив сьогодні годинку, тому що завтра насичений день, а сьогодні був насичений день, сьогодні приділив час дружині, ми відпочивали, але відпочинок я теж рахую, це є своєрідна робота для організму. Які ж запитання, що нас буде очікувати сьогодні? Друзі, що нам написали от користувачі, ті, хто прийде сьогодні, ті, кого запитання буде звучати сьогодні ось тут? Я сподіваюся, відповім детально і пам'ятаємо, що ми трансформовуємося натурально і з розумом. Трансформація повинна бути в першу чергу психологічно в голові. Гаразд? Супер. Друзі, хто зараз є на цій трансляції, ти дивишся цю трансляцію, друже, напиши, будь ласка, плюсик, чи мене добре чути. Мені важливо знати, щоб інформація доходила більш-менш якісно до вас. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо мене добре чути. Діарія, я, на жаль, не розумію, що означають ті смайлики, вибач, на жаль. Плюс, супер. Перше запитання, яке мені задали, це задав Назарко. Назар пише, немає грошей для здорового харчування. Чим можу замінити? Що значить немає грошей для здорового харчування? Друже, більшості людей є гроші на нездорове харчування. А грошей на здорове харчування, в принципі, має бути достатньо. Я зразу хочу скласти картинку в твоїй голові. Здорове харчування – це не те, що ти дивишся на фітнес-няшок чи фітнес-блогерів, які тобі постійно тикають якісь баночки, там, БЦАшок чи креатину, чи додаткових якихось просто класних штук, які спасуть твоє тіло від, не знаю, майже від всього, так? Це не будуть ті добавки і біологічні, які вважаються здоровим харчуванням. На жаль, це фанатизм і в більшості випадків не є корисним для організму. Тому що всі ці добавки, вони просто зроблені для того, щоб ти міг компенсувати один елемент. Те, що ти не можеш нормально харчуватися. Це чисто правда. Ось, ну, бачите, навіть не дають збрехати наші от глядачі сьогодні. Прикол в тому, що все в твоєму організмі збалансовано і може формуватися з їжі. Але якщо ти десь косячиш з їдою, в принципі, ті добавки тобі просто необхідні. Але якщо в тебе з їдою все просто перфектно, щоб це було перфектно, це не має бути дорого. Деякі люди, знаєш, вони йдуть в цей самий от магазин, беруть брендові товари, вважаючи їх якісними. Наприклад, сьогодні, ні, вчора, дружині купив Мілку таку шоколадку. Ми були впевнені, що там немає пальмової олії. Ми просто були реально впевнені. Ми купили. Ну, дружина вже майже її доїдала, і ми так думали, а давай подивимось. Що ти думаєш, там є пальмове масло? І вони теж обманюють, як в Україні. Вони пишуть 90 грам, тобто хоча є якби стандарт 100-грамові шоколадки, тобто вони по всій Європі все рівно стараються щось пихнути, хоча бренд є дорогим. А ми заплатили за шоколадку тут 47 гривень, маленьку. Що це говорить? Це говорить те, що ми деколи маємо нав'язану думку, що це якісне і, в принципі, є корисне для нашого організму. Але це тупо брехня. І нам деколи брешуть, бо їм це вигідно. Вони хочуть на нас заробити бабосики. Ось таким чином вони здорове харчування перетворюють в якісь добавки біологічного типу. Тому на це не ведись. Що відповісти Назару? Я тобі вже сказав конкретно, немає такого, щоб ти, наприклад, брав і здорову їжу якусь купував дуже дорого. Ти можеш купити здорову їжу, банально, ти можеш купити гречку, ти можеш купити вердурас, це фрукти, це овочі по-іспанськи, ти можеш купити додатково фрукти, краще, звісно, використовувати без сильної фруктози, це, як правило, яблучка,
що там ще можна погризти. Абрикоски, персики вже більш-менш з фруктозою йдуть. Тобто щось таке, що буде давати тобі ситість, користь. Та? Потім що далі ми беремо? Молоко. Та молоко, ми довго звикали до лактози. Воно все рівно потрібне для нас. Організм потребує також йогуртів, але не всіх. Якщо ти побачиш йогурти, які, в принципі, пишуть натуральні для схуднення, знаєш, деколи дивуюсь там реклама. Активія, худне з нами, да? Оце прикольний такий йогурт. Я не за те, щоб якийсь бренд пропіарити, я просто говорю, як є. Да? Там пишуть, ти схудне з нами. Ти відкриваєш, значить, ту баночку, дивишся ззаді. З тильної сторони, знаєш, що там буде написано? Цукор. Досить таки нормально додають до цукру. Що там ще буде? Там будуть ще додаткові всякі біологічні елементи, можливо, навіть емульгатор, я вже не пригадую просто. І насправді людина, яка усвідомлює, що вона їсть, вона подивиться на цю тильну сторону баночки, і вона скаже, та ну фу, яке, мені просто нав'язується. Так само, я беру тут йогурт, наприклад, зразу скажу, в Іспанії просто чистий йогурт. Він найдешевший, уявляєш собі, він найдешевший, тому що найякісніший, просто найпростіший. Там є трішки жиру молочного, там немає цукру взагалі, і коли я його відкриваю, там є сироватка. Друже, представляєш, йогурт, я відкриваю його, там майже в кожному є сироватка. Що це говорить? В принципі, він може зіпсуватися за одну добу. Це нормально. В відкритому стані. Ця сироватка говорить про його якість. Але він найдешевший. Тобто обманювати себе, що харчування здорове – це дорого, це безглуздо. Ніколи не ведись на це. Там було запитаннячко, секунду. Ще, це ще з дитинства чисто закладено нам те, що дорожче, ніби все і брендове, і якісне. 100%. 100% учасниць нашої трансляції просто говорить правду. Тому що нам інколи просто внушають в рекламі, дивися там. Рональдо з'їв чіпси, дивись, який він крутий, який він підкачаний, як він бігає там в футбол. І ти думаєш, реально мені треба їсти лей, щоб бути таким крутим на підсвідомому рівні. Хоча я розумію, що свідомо це реально тупо брехня. Ось і все. Нам нав'язують. Тому, Назар, я хочу, щоб ти просто зрозумів, здорова їжа, насправді вона є дешевою. І ти можеш і набирати, і сушитися, і підтримувати свою форму на простій їжі, яку ти не вважаєш сильно пафосною. Супер. Це дуже класно. Біодобавки – це, на жаль, не те, що ти хочеш. Привіт, Вася, привіт. Всім привіт, хто приходить. Друзі, радий всіх бачити. Сьогодні буде експрес-трансляція. Хочу відповісти на ті запитання, на які не відповів вчора, бо в нас був орезуб. Хто не бачив трансляцію, в Ютубі можете подивитись, скоро буде. Так, друге запитання. Під час тренування піт може бути причиною спалення жиру. Піт – це такий елемент, знаєш, більшість людей, вони там себе кульками обмотують. Вони просто беруть і фанатіють від того. Передивилися, звісно, бойових мистецтв, там, де якісь боксери або, можливо, каратисти, вони там для того, щоб вийти на ринг певною масою, певним тілом, вони починають себе просушувати, тобто зливати воду. Зараз я продовжу запитаннячко в студії. Як ви думаєте, існує певний 25-й кадр в рекламі чи ні? Впливає? Ну, кажуть, що він заборонений взагалі в Україні і в інших країнах. Але знаючи, як наші українські ці от підприємства, які виготовлюють продукти, як вони обманюють інколи, та вони там можуть писати там молочний продукт, і там навіть немає близько молока, там можливо якась доза молочка є, та то і в рекламі, я думаю, вони не обходяться без того, щоб десь нам пульнути якусь інфу. Я просто цього не бачу. Привіт з Буковеля, привіт, привіт всім, друзі, радий бачити. І багато людей, от повернусь до поту, та вони думають, що більший піт, значить це більше спалення жиру. Я не бачу на власному прикладі. Я тільки слідкую за людьми, які десь просушуються, які готуються до якихось змагань, і люди деколи зливають там за тренування по 2 кілограми. Та? Але це виходить вода. Вода виходить з потом, тому що організм, він сам по собі захищає того, хто робить цю дурню. Та? Він захищає, щоб його м'язи не перегрілися, щоб не трапились в організмі момент, коли просто не втримається температура. Так? Він цього не хоче допустити, і він зливає воду автоматично, виділяючи піт. Піт в певних кількостях, він є корисний. По-перше, він дає от саме потовиділення. Так, захисна функція організму, вона має свою калорійність. Та факт в тому, що буде йти спалення, але не таке, як ти собі уявляєш. Ти думаєш, що от після того, як ти потренувався, пішов, зважився, і ти бачиш там мінус 2 кілограми чи мінус півтора, бо ти тренувався в якомусь, знаєш, от кульками обмотується, деколи дивлюся, або там приходять в капішонах і там бігають, такі всі обмотані в якісь костюми. Вони, на жаль, тільки випробовують свій організм, тому що
Якщо вони ще на гормонах в цей момент сидять, це взагалі просто шок для організму в цілому. Тому що злити дуже багато води, деколи зливають до 2 літрів, до 2, ну, приблизно, то треба сильно постаратися, щоб злити. Вони отримують стрес для організму. І піт, він дає мінімум калорій, ну, тобто виділяється якийсь калораж для того, щоб тебе якби спасти від смерті, та? Тому що ця людина веде себе не в ту сторону. Найадекватніше буде зробити аеробний такий поріг. Вирахувати його, це взяти 220, відняти свій вік і помножити на 60%. Вчені говорять, що цей аеробний поріг дозволяє тобі отримувати максимальну кількість жироспалення в цьому от аеробному режимі, тобто на велосипеді краще це робити, звісно, але не окислюючи м'язеві волокна. А не окислюючи м'язеві волокна, тобто що робити? Не впливати на об'єм твоїх м'язів, тобто не зменшувати їх. Ну, молочна кислота, ти знаєш, якщо її довго витримувати, це лактат. Він буде тільки спалювати тобі те, що ти собі наростив, і те, що ти хочеш бачити в своєму організмі, але ніяк не жир. Добрий вечір, Роман. Чи мене всі Роман називають? Як часто потрібно займатися для того, щоб максимально швидко скинути вес? Взагалі, потрібно врахувати два фактори. Калорійність має бути занижена. Залежно від ваших потреб, ви маєте пройти більш-менш адекватну оцінку або в дієтолога, або, можливо, в лікаря, і побачити, чи у вас немає, наприклад, ниркової недостатності. Та? Тому що там, якщо будете коригувати з білками, вам буде необхідно знати, чи нирки ваші функціонують добре. Тобто прийти, здати аналізи і тоді стартувати. Тренуватися можна і кожен день. Особливо жінкам для фулбаді це просто класно. Ну, у вас є свої цикли, ви знаєте, про що я говорю. В ці цикли, на жаль, тренування не буде тільки ефективним. По-перше, емоційно ви будете почувати себе не дуже. Сподіваюсь, відповів. Якщо ні, то додайте додаткове запитання. Чому я не можу гортати, коли ми робимо? Так, зараз. А чого це я не можу гортати? Дуже дивно. Ну, ладно. Друзі, я не знаю, чи буду бачити ваші повідомлення, тому що не можу щось перегортати. Під час тренування піт, він не є фактором жироспалення, це просто фактор того, що ти щось робиш, значить ти нагріваєш своє тіло, і як ти робиш це? В більшості випадків це анаеробний режим, тобто не аеробний, а анаеробний, коли ти окислюєш м'язові волокна, і доводячи стан до печіні, і тримаючи довго, більше хвилини, ти навпаки шкодиш і збиваєш свої м'язові волокна, над якими ти працював руками, ти ходив в зал, ти топтав ті гантелі, ти вигинав ті грифи, а потім ти просто береш і от сушишся, та, і палиш своє м'ясо. Ну, чи це адекватно, чи ні, вирішувати тобі. Так, що скажеш про хліб? Питання, ну, класне питання. Що скажу? Я його їм, на масонаборі я вживав хліб. Навіть інколи не звертав увагу, чи це цільнозерновий, чи ні. В Іспанії, в принципі, хліб якісний, мені він подобається, з великою кількістю протеїну. Значить, він, в принципі, для мене підходить. Але я не зловживаю ним. Треба зрозуміти, що є така штука, як глютен, і ти можеш бути впевнений, що в нашому хлібі українському він точно є. Тобто, в всьому мучному, в більшості випадків, глютен саме сильно активний. І нам це не потрібно для організму. Це, якби, знаєш, в бензобак заливати воду, та? Ну, так трішки паралель відбіту. Тобто, ну, ефективності з цього не буде, а шкоду може принести. По-перше, хліб сам по собі має високий глікемічний індекс, тобто ти можеш швидко отримати енергію. Мені дуже подобається, якщо люди, наприклад, знаєш, я колись бабусею, ми були на селі, там збиралися на город і там купали картоплю чи садили картоплю. І після того у нас був такий сезон квітка називався, так? Коли ми брали і просто їли, що хотіли. Після того, як ти виснажливо попрацював 4-5 годин, з'їсти цей кусочок запашного хліба з маслом або салом, або з смальцем, він заходив реально класно. І він, можна сказати, поповняв глікогенове депо швидко, він допомагав відновитись з організму. Але нашій от ситуації, коли я з тобою зараз говорю, я трачу мінімальну кількість калорій. Да, я дихаю, да, я там функціонує деякі органи. Ну, дай Бог, щоб всі функціонували. От, вони функціонують і вони витрачають певну кількість калорій. А це говорить про що? Це говорить про те, що калорійність в мене проходить. Але не така активна, якби я зараз брав і купав картоплю. Тобто в той момент, коли ти з'їш хліб, переважно зафіксуй собі, ти що робиш? Потім підеш поспиш, потім, можливо, підеш кудись на роботу, попрацюєш десь за комп'ютером чи ще щось. Це те саме, що, ну, це навіть краще трішки, ніж з'їсти просто пару ложок цукру, так? А це та сама енергія, яку треба швидко використати. Якщо ти не використаєш, то привіт, жир. Не знаю, чому я не можу бачити оці штуки. Що це в нас таке? Не круто, ти це розумієш?
Ану я напишу. Опублікувати. О! Бачу. Привіт. Супер. Моя думка про хліб така. На дієті, на харчуванні корисному, тобто це не потрібно. Для того, щоб деколи з'їсти, щоб задовільнити свій організм, ну от хочеться, реально хочеться, не потрібно себе обмежувати, просто береш і їж. На дієті, яка зв'язана, наприклад, тебе там з просушкою від жиру, там з паленням буків чи сідниць, не варто. Дуже велика кількість енергії, яку ти не використаєш, і тобі прийдеться просто цей хліб відробляти ще як мінімум місяць-півтора у залі. Ну, приблизно, якщо ти це робиш дійсно натурально. Ростислав, четверте запитання. Ви бачили експеримент з споживанням 10 банок коли в день? Як відноситись до такого? Ну, насправді це безглуздо, я не знаю, навіщо такі експерименти роблять. Щодо такого, так? Людина, споживаючи просто колу, я дотично чув про це чи американець, чи австралієць, я вже не пам'ятаю. Він споживав колу і хотів щось комусь довести, так? 10 банок в день, здається, небагато. Скільки це маленьких таких баночок, так? 330 мл на 10. 3 літри коли. Ну, здавалось би, пив чувак воду, так? Нічого там такого страшного немає. Але там є дуже багато цукру. Якщо ви побачите оригінальний саме склад Кока-Коли, там така купочка цукру, яка входить в твій організм. І, відповідно, кількість калорій з тих баночок, вона настільки сильна, що ти можеш потім піти і там зробити 5 тренувань, які робить бодібілдер, уявляєш собі? Ту енергію тобі треба кудись діти. Якщо ти не дінеш нікуди, піднімається інсулін на великий рівень цукру в крові, починає товкти, та все розносити по твоїх клітинах, а ти як не мав активності, твої клітинки що кажуть? Нам не потрібно. Якщо їм не потрібно, що відбувається? Трансформація в жир і в жирове депо. Ніби все просто. Ну, я, наскільки пам'ятаю, цей чувачок пожирнів. Пожирнів і так досить таки нормально пожирнів. Такий експеримент для нього, можливо, це неадекватний, і для нас з вами це дуже корисно знати таку інформацію. Чи правда, що в животі чоловіка товстенько формується жіночий гормон? Є така штука. Ви, можливо, навіть помічали, що такі от чоловіки з масою жиру в організмі, да? Ну, тобто, такі товстенькі, вони, можливо, навіть трішки нагадують жіночність, да? Вони такі якісь миліші, добріші. Я колись здивався, чому вони реально такі, тому що от строгість така, впевненість, так, коли там теста зашкалює, це в більшості випадків такі худі. Одна тітка приїхала, кипішує нам тут просто на весь от цей от хол. Секунду, не знаю, чи мене добре чути. Я люблю людей, але бувають випадки, коли потрібно їх любити трішки менше. Зараз нехай вона проїде. Слава Богу, вона поїхала. Супер! Давайте так, товстенький хлопець сам по собі, він має багато проблем, якщо в нього вже такий опуклий животик. По-перше, йде тиск на органи, та? Тому що він десь присідає, десь нагинається, а твої органи, вони давляться. Ну, тобто, в нас, чоловіків, якась така фішка, що воно просто в живіт, знаєш, воно так інколи бісить. Жінкам повезло, от реально, от жінки ви щасливчики, вам піде в бедра, та, вам там піде в целюліт, в крайньому випадку, заліза там вже нормально напхається. Йошкін кот, скільки тут їх приїхало. Друзі, зачекайте, будь ласка, зараз вони тут роз'їдуться. Ого, стільки народу. Мене взагалі чути, коли вони тут перекрикують? Напишіть, будь ласка, плюсики. Де їх стільки понабиралося. Ну, нічого. Буквально хвилинку. Напишіть, будь ласка, як ви взагалі відноситеся до того, що чоловіки можуть мати такий надлишковий круглий животик. Ви не вважаєте це слабкістю? Багато просто опитувань, статистики приводять до того, що вважають таких чоловіків слабкими. Як ви думаєте? Нормально відноситися. Привіт, Олічка. Доброго здоров'я, Катерина. Супер, чути, значить мене, так? Чудово.
Тобто виявляється, що нам, чоловікам, мати животик, як називають так його, знаєш, лагідно, пивний, дуже небезпечно. І є дуже багато факторів, які на це впливають. В процесі натурашко в мене відбувся процес, коли збільшився процент жиру на 4%. Це в YouTube-трансляції, точніше в YouTube... Зараз хвильку. Тут вони просто сезонами, у них тут піднімається рівень звуку, а потім різко опускається. Я не знаю, чи я вписуюсь, чи не вписуюсь в нього. Слабкими я вважаю. Та, Олічка, бачиш, виходить той момент, що людина не розуміє, що робити з тим. Вона не хоче нічого з тим робити. Але коли вони бачать якісь проблеми, так, коли їх починають десь тиснути, починають проходити медичне обстеження, то кожен лікар їм рекомендує все-таки позбутись. Хоча вони вважають, що це от їхнє, вони це нажили і от це моє. Так? Деколи я бачу чоловіків, які взагалі гордяться тим, що в них є живіт. Напевно, це круто. Я просто не мав ще поки що такого живота, можливо, там пізніше він буде, так, якщо я допущу до такого стану. Ось, але дай Бог захистить, щоб такого животика не мати, бо я знаю просто який дискомфорт. Коли в мене виріс процент на 4% жиру при наборі в натурашко, я почав відчувати себе дуже дискомфортно. Ого, тут ціла черга. Тому так, давай зараз подивимось коротко. Чоловіка, в якого є надлишкова вага саме через жир, тобто отак круглий животик спереді, який ж так гарно випухує, перше, це давить на органи, і це не зовсім прикольно, тому що піднімається що? Автоматично, знаєш, давить на органи, в органі що зменшується? Правильно, артеріальний тиск. Відповідно, в мозку приходить сигнал, в нас слабенький тиск, піднімає тиск, і потім піднімає мозок тиск. В принципі, організм якби задоволений, тиск піднятий, але в людини тоді виходить просто купа стресу, тому що в нього деякі судинки лопають, там розривається щось, і це якби синдром вже приходить до хвороби. Я не лікар, я не доктор, я не можу зараз нікого вилікувати чи себе вилікувати. Я просто говорю те, що зараз доводять наші вчені. Я розумію, що вчені вони дуже розмиті, та там багато людей, які знаходять нові гормони, можна сказати, кожного року відкриття роблять. Тобто ми себе не можемо повністю впізнати. Слава Богу, нас створив Бог такими, як ми є. І це круто. Що це так пікає? Не знаю. А, знаєш, у нас буде цей в Іспанії. Привіт, привіт, друже. А у нас буде тут римська така битва. Тут просто в Іспанії фанатіють від того. Знаєш, що будуть збиратися такі от групи людей і просто битися, як колись там захищались, там будуть ці пушки по цілих містах пороставляли. Це дуже цікаво дивитися, але насправді збирається дуже багато народу і це трішки дратує. Навпаки, хочеться бути так, знаєш, в релаксі. Тобто, якщо ти вже в Іспанії, ти відпочиваєш, насолоджуєшся там маленькою кількістю людей десь відпочинку. Супер. Про жир в животі, якщо є питання, напишіть, будь ласка. Я сподіваюся, я тобі відповів. Ага, це знаєш, хто написав? Це написала Настя. Настя, напевно, її хтось близький має такий животик, і вона хоче для нього донести ту інформацію. Це не є добре. Ну, можливо, комусь подобається мати такий животик, але нехай зверне на увагу на те, що доводять медики. Так, п'яте запитання. П'яте запитання. Чи правда, що в животі ні, то не було Настя. Це був Тереодор. Вибачте, друзі. Тереодор задав це питання. Попереднє задала Настя. Шосте. Чи ліпше приймати протеїн чи креатин? Ну, знаєш, як ми би зараз говорили з тобою, нам що краще приймати? Там, воду чи хліб? Так? Тобто, немає такого різноманіття. Креатин взагалі це така штука, яка синтезується в нашому організмі. Просто якщо ти вживаєш м'ясні продукти, якщо ти вживаєш продукти, які дозволяють тобі формувати креатин в нормі, та? Багатько м'яса там потрібно їсти, залежно від твоєї маси тіла, в тебе креатину буде достатньо. Хоча більшість фітнес-блогерів, вони тобі будуть говорити, бери оцього креатину та побільше, та закидуй по 20 грам, та й пий його півроку. Ну, бо їм це вигідно, бо їм йдуть відсоточки з того. Насправді це не так, якщо ти будеш повноцінно харчуватись, можна навіть обійтись без креатину. Не завжди ти будеш отримувати повноцінну кількість енергії, бадьорість, але зато ти будеш знати, я не вживаю порошок, в якому ще може бути щось домішано. В основному я скажу, що коли я йшов до цілі з дрища фітнес-моделі, я набирав саме з креатином.
Коли я йшов по натурашко, зараз я взагалі не використовував ні креатин, ні БЦА, ні протеїн. І слава Богу, при рості 1,85 м мені вдалося до піку дойти 95,5 кілограм. Це хороший результат для ектоморфа. Я дякую Богу, що дав мені силу на це. Дякую дружині, що готувала постійно. Дієтолог, що постійно підтримував, бо це був просто туф. Психологічно було важко. Був би креатин, думаю, було б простіше. Але фанатично порівнювати креатин і протеїн не варто. Відчуваєш слабкість, відчуваєш, що не їсиш м'ясо або не можеш його їсти, додаєш креатин. Супер. А протеїн, якщо ти вживаєш, протеїн потрібно вживати не завжди, знову ж таки. Знаєш, багато людей, мені там прийдеться вживати протеїн, це напевно погано. Нічого поганого немає, якщо ти береш якісний на якусь пудру або там на якихось розкручених брендів, які можуть для того, щоб в людей був більший ефект, додавати ще якісь там гормональні штуки. Це не повинно бути. А протеїн я люблю, я можу його рекомендувати нашим учасникам клубу, але тільки перевірений, який вживаю я, вживаю дієтолог, і він трансформовується саме на цьому. Тобто на тому, чому трансформовуюсь я це можу рекомендувати людям. Але я рекомендую це лише виключно в нашій закритій спільноті клубу сексуальних тіл, тому що ззовні його рекомендувати не буду. Бо це продає наш дієтолог, зараз в нього, наскільки я розумію, партія, там виникли нюанси, тому що він приходить з Європи. От, то ми рекомендуємо інший бренд. Загалом ось так. Але протеїн ми вживаємо, ми любимо. І порівнювати протеїн-креатин не варто. Не встигаєш харчуватися, не дотягуєш з білками, додаєш протеїн. Не їсиш багато м'яса, будь ласка, додавай що? Правильно, креатин. Супер. Так. Сьоме запитання. Чому живіт жирний може давати проблеми? Я не розумію, про які проблеми йде мова. Ага, це знову Теодор. Привіт. Привіт, Кісіль. Привіт. Привіт всім. Супер. Чекунова Анна. Приємно, що так вважаєте. Я тільки що розказав про проблеми, які може приносити саме жирний живіт. Насправді це також і дискомфорт для чоловіка, тому що дуже важко взуватися. Коли до нас прийшов учасник клубу сексуальних тіл, він важив 130 кілограм, якщо не помиляюсь, 131. Ти можеш уявити собі, так? Це, по-перше, руками було сформований такий от удар, та? От він постійно себе бив, тому що це психологічно було йому важко з того зірватися. І за період клубу ми його вивели, по-перше, на швидкий метаболізм, оздоровили трішки його тіло, тому що наша ціль спочатку, коли люди приходять, вони кажуть, я хочу швидко скинути. А ми з ним проходимо таку психологічну бесіду і погоджуємося на те, що ми місяць часу будемо врегульовувати його метаболізм. Є певні фактори, по яких ми це робимо. А тоді лише ми нічого не скидуємо. Там, можливо, кілограм плюс піде, кілограм мінус. Лише тоді ми починаємо повільно скидувати його жирок. Ні в якому разі не робимо це швидко. Ось. І він казав, що йому дискомфортно. Він сам фотографує, йому дуже було багато потрібно ходити. Він казав, я дуже виснажуюсь, я от фотографую весілля, я не можу навіть вистояти там 2-3 години, або там якусь церемонію не можу вистояти. Це дуже важко. Після того, як він почав ходити, ми з ним відновили метаболізм, ми з ним почали працювати над його тілом, почали спалювати жир, додавати м'язеві об'єми. В жирних людях, до речі, це реально. Штукам, типу, спалювати і додавати м'язового об'єму, тим більше, які раніше не тренували сильно. І він відчуває приплив енергії, він відчуває бадьорість, він такий стає веселий, він навіть при вазі, ми його спустили до 110, вроді. До 110 ми спустили його за 5 місяців, хоча, ну, це прикольний результат для того, щоб визначити спалення жиру, це я говорю про жир, так? Ми не спалили йому воду там, чи просто глікогенове депо, і потім знову поправився. Він зараз цю вагу тримає, він відчуває себе комфортно, він почав ходити на футбол, в нього перестали боліти коліна. Про що я говорю? Жир, він приносить дискомфорт. І навіть якщо ти відчуваєш підйом жиру на маленький процент, все рівно він дає тобі дискомфорт. А якщо хтось це любить, це вже його особисте, ось чому живіт може приносити якісь, можливо, навіть моральні проблеми. Восьме запитання. Зачем пить много воды? І когда пить, Кирилл? А навіщо пити воду? Дивись. По-перше, наш організм, кожен знає, що складається з води. Велика кількість води і велика кількість моментів, де використовується вода. Якщо ти знаєш, от я зараз, наприклад, з тобою спілкуюся, я використовую воду, та виходить пар. Супер. Використання води проходить. Бомба. А що я ще роблю? Там
ходжу там по маленькому, по великому, це теж виходить вода. Що я ще роблю? Я потію. Особливо навіть коли після тренування там може вийти і до 2 літрів, як ми говорили на початку трансляції. Уявляєш собі, може вийти дуже багато води, але ти в той момент не компенсуєш її. Тобто, знаєш, як перевірити? Дивись, береш руку, от мені дуже класно якби запропонували протестувати, та, чи в тебе все добре з водним балансом. Ти береш руку і ось так робиш. Щипаєш себе. І рахуєш час, скільки в тебе шкірка почне повноцінно розходитись по бокам. Ти враховуєш, ну тобто там, в когось секунда, в когось дві, в когось три. Наприклад, в мене це, от дивись, моментально. Тобто, по цьому я можу судити те, що рівень води є хорошим. Тобто я забезпечую навіть шкіру водою, хоча вона в певній мірі отримує воду майже останньою. Що це говорить? Якщо в тебе шкірка починає дуже довго сповзати, вона так розлазиться, це проблеми, друже, з водою, і тобі потрібно зайнятися її питтям. Знаєш, багато людей зразу беруть такі, блін, в мене проблеми з водою. О, 700 мл, зараз вип'ю за півгодини. Ні, чувак, так не піде. Ти випиваєш ту воду, нирки бачать в тебе підйом, ну тобто рівень води піднімається, і він каже, треба вивести воду. Виходить так, твій мозок, ну, свідомість твоя каже, треба загнати воду, твої нирки її виводять, тому що рівень швидко піднявся. Потрібно пити потрішки, щоб забезпечити, щоб ниркам не давати сигнал на вивід води. Кажуть, що до 40 мл, там, до 100 мл може зайти легко і не вийти. Ну, тобто, залишитись в організмі. Тому, якщо зараз з тобою говорю, от бачиш, я завжди маю таку бутилочку. Завжди п'ю воду, це в мене звичка. І ти маєш перевести це в звичку. Питати, що таке корисна вода чи ні, ну, це безглуздо. Ти – це вода. Значить, що? Значить, ти п'єш воду. Я розумію, що інколи не хочеться там купувати чи пити воду, наприклад, коли дуже холодно. Коли дуже холодно, по-перше, ти менше потієш, по-перше, ти менше виділяєш взагалі рідини. Я говорю і по-маленькому, і по-великому, теж вона виділяється. Можливо, там пити менше потрібно. Але коли ти відчуваєш, що ти сильно потієш, але не даєш організму води, і він тобі постійно дає, я спрагу маю, дай мені пити, тоді вже це проблемка, друже, треба її вирішувати, тому що це твоя вода, ти складаєшся з води. Ну, кажуть, діти взагалі там під 70-80% з води складаються, а старістю, коротше, сохнуть. Представляєш собі? Не знаю. Я просто люблю наших науковців, я люблю вчених, але також обожнюю Бога, який нас створив, тому що вчені постійно знаходять щось нове. Ми не можемо взяти і знати про себе щось конкретне. Ми знаємо якісь тезиси, та, де ми можемо їх використати в житті. Ось так ми їх використовуємо. Тому я вдячний тим, хто це досліджує. Зачем підмога води? Ну, я відповів тобі. Що тебе здивує, знаєш? По-маленькому, коли ти ходиш, в день виділяється близько 1,5 літра води. Навіть коли по-великому ходиш, там 0-200 мл. Під забирає дуже багато води і на жовч йде. Ну, щоб ти зрозумів, 2 літри десь твій організм 2,5 витрачає. Якщо ти ще активно тренуєшся, не п'єш воду, можеш уявити собі, звідки він тоді візьме ту воду, якщо ти не будеш постачати її ззовні. Нічого, він чувачок хитрий, він знайде, звідки взяти воду. Але це потім може обернутися для тебе проблемою. Ось так. Чи можеш підказати, які продукти є корисними? Дуже схоже до першого запитання, насправді, але тут конкретизувати потрібно. Та, на мій погляд, корисними продуктами це не є щось таке там з біодобавок чи там з великою кількістю протеїну. Ти просто дивишся на продукт, ти приходиш в магазин і бачиш. Ага, продукт. Як ми брали з дружиною згущенку, я тобі скажу, от ми взяли згущенку тут в Іспанії, знаєш, там пише? Лече, це молоко по-іспанськи, асугар, це цукор, і крапка. Представляєш? Все. В Україні нас читаєш, значить, на згущенці, дивишся, ага, емульгатор, ага, там молоко, вроді, дали, чи не дали, чи то молочний продукт, цукор, значить, вроді, дали, може, це сахарин, може, незамінник, не знаєш. Тобто, ти стаєш трішки хіміком, коли читаєш продукти, от, підписані у нас. Тут не переживай, в Іспанії теж є дуже багато таких продуктів. Просто тобі потрібно брати і дивитися, виключити з раціону трансгенні жири, тобто пальма, масло, де пальма тут називається. Це трансгенний жир, який бажано не вживати. Бажано виключити всі цукрозамінники, де присутні, в принципі, тому що зараз компаніям, я дивився по ТСН, я думаю, це такий вагомий аргумент, вони зробили дослідження в багатьох
багатьох продуктах люди починають, точніше підприємства, яким вигідно косити за нас гроші, вони починають замінювати цукор сахарином, там, аспаркамом, який там сахарин, там аспаркам 400 разів солодший, розумієш? Їм вигідно привезти не 400 мішків цукру, аспаркам, цей сахарин чи аспаркам, я не пам'ятаю точно, щось солодше 400 разів. Тобто вони привозять 400 мішків цукру, а вони можуть привезти один мішок аспаркаму. Вигідніше що? Звісно, привезти цукрозамінник і дати нам. Але ми, ну, споживаємо, ну солодкі, супер. В більшості випадків це в дешевих продуктах. Тому, якщо все-таки брати якийсь бренд, ознайомтесь з ним і довіряйте йому. Бо просто бухти барахти, купувати, наприклад, творог, не варто. Ознайомся, звикне до цього продукту, довіряй йому і тоді з ним живи. Оце я вважаю твій свідомий вибір якісних продуктів, а не просто прийти і сказати, ага, значить, о, оце, значить, у нас мілка, ми її беремо, тому що вона мілка. Та, ну, на лівому березі мені була та мілка, вона може бути хоч золота, а там є пальма, і її треба обходити. Звісно, я не говорю, що ми це завжди робили, та? Кожен день їсти мілку – це тупо, і там шоколадки, якщо ти любиш, кожен день цього робити не потрібно. Раз в місяць можна з'їсти навіть з тою пальмою, ну що такого трапиться? Нічого. Просто якщо ти повноцінно будеш отак їсти кожного дня, тоді це виникне як мінімум проблемкою. Якою, ну можеш перевірити, я не знаю. Дай Бог, щоб ти не перевірив. Так. Десяте, фінішне запитання, друзяки. Ху-ху, супер. Розкажи про жирозпалення та L-карнітин. Дивись, L-карнітин теж така от добавка, де всі від неї фанатіють. Насправді вона виробляється у нас. Я навіть виписав, як вона синтезується. Та? Тому що я не сильний хімік. Я скажу тобі так, що для її синтезу потрібно в організмі що? От слухай уважно. От зараз уважно. Вітамін С, В3, В6, В9, В12, плюс дві амінокислоти. Це амінки, які є в білку. Повноцінному білку. Лізин і метанин. Метанин? Ну, десь так. Що це означає? Що організм твій сам може зробити L-карнітин, який покращить твоє серцебиття, який допоможе активно працювати твоєму мозку і допоможе виділенню гормону серотоніну. L-карнітин допоможе тобі пришвидшити жирозпалення, але не обов'язково його вживати ззовні. Тобто ти можеш випити цей порошок або забезпечити свій організм цими вітамінами. А зараз, завдяки інтернету, гуглу, ти можеш подивитись, де ці вітаміни присутні. Якщо ти не запам'ятаєш, які вітаміни, передивися трансляцію, вона буде в Ютубі. Ти собі заходиш і дивишся ці вітаміни, в яких продуктах, і виписуєш собі раціон. В кращому випадку, звісно, звернутися до дієтолога, і він по анкеті виявить, що в тебе не так, що ти не доїдаєш, і зажене тобі то, що потрібно. Тобто ти можеш сам синтезувати цей L-карнітин, і не потрібно сильно прискіпливо там присідати на ці добавки. По-перше, в постійних дозах організм може звикати до цього. Наш організм такий є, він просто лінивий, він бачить, що от реально, чому от проблема, да, з людей, які вживають тестостерон зовні, тобто фармакологічний, це тому що організм бачить, що тут приходить теста, і на що мені виробляти свою? Напишеш мені в приват. Напишу. Напишіть, нагадайте, бо я можу забутилась. Значить, такий момент. Він бачить, що тесту ти заганяєш, і він тоді починає зменшувати свою. Ті люди, які мають гарну форму, вони просушені, вони це зробили на додаткових гормонах. На жаль, потім вони повинні бути залежними від тих таблеток, від тих капсул, залежно вони це вводять. Так само і з будь-якими добавками зовні. Організм робить L-карнітин, він старається, в нього там все кипить, в нього там фабрика, а ти йому тут заганяєш порошок. Тобто він такий думає, ну блін, а чого це я буду паритись? І він буде зменшувати. Поки, наприклад, ти кидаєш пити оцей L-карнітин, поки організм зрозуміє, що в нього знову мало L-карнітину, знову почне функціонувати, здавати там сигнали гормонам, може пройти певний час. І ти не будеш мати повноцінного складу. Тобто будь обачний з добавками, я не кажу, що вони є поганими, вони є хорошими, вони багато чого спрощують. Ми взагалі люди такі, ми любимо попроще, знаєш, попроще, попроще. У мене там завжди є знайомий, каже, та Ростік, то все попроще треба робити, то все попроще. І я кажу, а що саме? Ну, ти просто зріжеш кут, але ти не думаєш, в тому куті є наслідки, і потім той кут може бути зрізаний проти тебе. Ну, на жаль, це так. Тому, будь ласка, відносься до того адекватно, люби себе, і деякі люди навіть бояться віддати там 500, 700, 1000 гривень там за дієтологію, за програми тренувань.
ті, які до нас приходять, до мене нещодавно прийшли люди, вони пишуть, я хочу війти в ваш клуб. Я кажу, супер, без питань, ось анкетка, ви сюди насилаєте гроші, тут заповнюєте всі дані, тут скидаєте фотку, все. Людина впродовж 24 годин не виконує цього, не проплачує, не заповнює анкету, їй приходять повідомлення. Вибачте, я дуже співчуваю, але ми не зможемо прийняти вас у наш клуб по причині того, що якщо ви на початку не дотримуєте слова, коли людина чітко каже, завтра проплачу там і заповню, ми не можемо вас прийняти, вибачте. І це не тому, що там, знаєш, мені, якщо було потрібно гроші, я, наприклад, їх просто приходив і випрошував ці гроші. Принцип в тому, що людина, якщо вона не дотримала слова раз, вона і здасться і далі. Я люблю гроші, я не хочу сказати, що вони мені не потрібні. Я розумію момент, коли є цінніше щось. Тобто я можу взяти у людини гроші, вона потім здасться. Навіщо мені це? Перевірка проходить на маленьких дрібницях, і ти можеш за собою завжди слідкувати і бачити ті дрібниці просто в найменшому. Я думаю, що це дуже цінно, коли ти от сказав і ти зробив. Це говорить про те, що ти можеш досягнути результату і ти можеш трансформуватись. Більшість людей, які це робили, був один учасник, якого ми прийняли, тому що він потім вибачився і сказав, якщо я порушу, я там зроблю таке, що ніхто не повірить. Тобто, да, він тоді він переступив себе, він сказав, я хочу ваш клуб, я хочу прийти, і я зроблю, якщо я не дотримуюсь якоїсь правила, от то і то. Я кажу, гаразд, я цю розмову записав, зафіксовано, і ми діємо далі. Тому, я думаю, кожен, хто тренується, кожен, хто хоче трансформувати своє тіло, ви знаєте, що це нелегка справа, особливо, якщо це робити натурально. Чи хочете спалити жир, чи набрати, чи взагалі підтримувати своє тіло, це потрібна клопітка праця, інколи психологічна. Я бажаю кожному з вас, щоб вона, оця праця, вона була легкою і з такою наснагою, з мотивацією. Тому що без мотивації, без наснаги, без якоїсь цілі, яка не побудована, зауваж, на его, ти зможеш пробити і йти далі, рухатись до цілі, просто тому, що ти це любиш. Якщо ти робиш це, тому що хочеш комусь щось довести, ну, ти провалишся, чувак. Я дякую кожному, хто був на цій трансляції. Ми з дружиною йдемо далі відпочивати. Мене чекає запашне м'яско плюс салатик. Ось, мене сушить, бачите? От, мене сушить, і це погано. Я зараз буду компенсувати. Тобто я витратив забагато водички і не поповнив. Пийте по чуть-чуть, але так, щоб було 2,5 літрів. Дякую кожному. Дякую тобі, друже. Тобі. Всім, хто дивились цю трансляцію, всі, хто буде дивитися цю трансляцію в Ютубі, в Фейсбуці, де б ви не дивились, ви круті. Пам'ятайте, що адекватне розуміння того, що ви робите, завжди збереже вам здоров'я, додасть настрою і взагалі впевненість собі, тому що важким шляхом досягнений результат, він набагато більше цінується, чим той, який от зроблений з обрізаним кутом. Якщо вам була цінна трансляція, я був просто безмежно вдячний для кожного. Поставте плюсики, якщо вам сподобалось, якщо ви хочете більше таких трансляцій. Я з задоволенням буду відповідати на запитання, буду старатися завжди мати такий тонус, тому що я перейшов зараз на сушку, мені якось трішки простіше, коли на масонаборі був, мені було важко. Зараз буду трішки такому живчику, режим живчика. Якщо сподобалось, будь ласка, пишіть ваші запитання у Direct, я його обов'язково озвучу в наступних трансляціях, переважно це на вихідних. Можливо, це буде і не на вихідних, але я про це попереджаю у сторіс. Всі трансляції, які були до того, записані у Ютубі на каналі Ростислав Романів. Заходите, відкриваєте в невільному безкоштовному доступі. Для всіх хороших людей я це зробив. Дякую вам, гарного, прикольного дня. Точніше, вже вечора. Па-па!